Ну, третій день не дуже важкий, він короткий, всього там під 300 кілометрів, але перша половина була така досить напруженою, тому що було багато каміння. І, на жаль, ми там пошкодили і речах нижній, зірвали трошки раму, але, в принципі, вдалося доїхати без зупинок до зони СІПІ. А вже далі якби було простіше, були дуже гарні якби дюни. Получалося дуже швидко, кілометрів 100-140-150. Ну, я думаю, що той темп і то, як ми їдемо, це якраз відповідає тим теренам, на яких проходить гонка. Ми спробуємо зберегти автомобіль там, де дозволяє їхати швидко. Піщані дюни, ми їдемо по ним досить швидко, але знову ж обережно, приторможуючись, тому що є вертикальні такі скиди, де можна, як кажуть організатори, дуже далеко полетіти. The podium at the pyramids would be enormous? Ні, ну, звичайно, ми надіємося, що ми приїдемо на подіум, але, в принципі, розуміємо, що попереду Дакар, і нам потрібно зберегти автомобіль і якомога більше проїхати кілометрів для того, щоб мати більше досвіду. Спасибо. Спасибо. Дякую.